Слава Посидай – фотохудожниця. Працює у таких стилях, як ню, соціальна та пейзажна фотографія. Обожнює Україну та нашу природу. Саме тому і полюбляє подорожувати. Професійно займається скелелазанням, а взимку катається на лижах. Мріє, щоб кожна жива істота в світі знайшла щастя, а також, щоб її роботи прикрасили собою історію мистецтва. Дивись по життю, забудь про страх, просто роби те, що потрібно, не дивлячись на перешкоди та помилки. Слава, доброго ранку. Доброго ранку, Денис. Як настрій, як справи? Все дуже гарно. Дякую, що ви мене запросили. Ми знаємо, що ви спільно з музеєм Верещагіна підготували неймовірно цікавий проєкт, приурочений до Дня міста. Так. Нашому місту 230 років, і на цю прекрасну дату ми з музеєм Верещагіна зробили чудову, фантастичну виставку під назвою «Ми – Миколаїв», яка присвячена архітектурі нашого міста та сміливим людям, які у ньому живуть. Ця виставка у жанрі нью-фотографії, вона дуже пікантна, але вона елегантна, естетична та дуже яскрава. А як вдалося поєднати архітектуру і стиль ню? Коли ти полюбляєш дуже красиві будівлі, коли ти любиш дівчаток, то це дуже просто. Угу. А, друзі, якщо ви не дивилися нашу програму «Артпростір», нещодавно ми записували її разом зі Славою, там ми спілкувалися про красу людського тіла. Чи співпадає краса людського тіла із красою будівлі? З архітектурою в цілому? Дуже. У нас дуже гарне місто. У нас дуже багато історичних та культурних місць, про які ми, на жаль, почали забувати. І ми йдемо до роботи, йдемо по своїм справам, і ми не бачимо ту красу, яка над нами. А цієї краси дуже багато років. І ця виставка якраз направлена на те, щоб звернути увагу громадян, в якому красивому місті ми живемо. Яке в нас чудове місто. Ну, ось дійсно, є такий прикол, я знаю, що дуже багато миколаївців їздять до Одеси, і вони просто в захваті від архітектури Одеси. О, Боже, там така архітектура, там така архітектура, там такі будівлі, а, Одеса. Але ж я кажу, ну, ви чого, ви не бачите хіба, що у нас абсолютно той ж самий стиль, такі ж самі будівлі? Ну, можливо, звісно, трошки в більш занедбаному стані, але це вже інше питання. Так, у нас дуже багато місць, які потребують більшої уваги, але у нас дуже багато є чудових, прекрасних локацій для фотографії, для того, щоб прогулюватися вечором, вранці. У нас дуже гарне місто. Я вважаю, що нам треба більше його ще любити, нам треба більше звертати на нього увагу, берегти його, і тоді наше місто не буде чимось відрізнятися від інших європейських гарних міст. А розкажи, будь ласка, на яких локаціях ви робили фотографії? Ось, наприклад, я, готуючись до ефіру, то писала, що ось ви робили на трамвайній підстанції, Старофлотські казарми. Так. Історичний центр, він якраз залишився у нас в нашому центрі. І усі зйомки ми проводили на відкритій вулиці, коли ходять люди, коли йдуть дітки до садику чи до школи, студенти. Усі йшли по своїм справам, але ми це робили зранку. У 5:30, у 6:30, так. Але були у нас форс-мажорні ситуації, коли була неділя, і то була 12 дня. Час пік, і ми фотографуємося. Але нам треба було це зробити. Ми це робили ради мистецтва, тому я брала та робила. А як відреагували перехожі? Ну, насправді, самих перехожих було край мало, тому що ми все-таки ж... Дуже хотіли, щоб нас ніхто не бачив, тому що ми поважаємо думку інших людей, і можливо, комусь не буде дуже приємно зранку побачити таку трошки дивну справу на вулиці, тому ми все робили дуже чітко. Ну так, такого не щодня побачиш. Чітко, швидко та дуже оперативно. А чи є якась локація, яка особисто тобі сподобалась найбільше? У мене на виставці буде 54 фотографії, і кожна локація, вона особлива. Це кожна фотографія присвячена локації одної. Тобто 54 різні місця. Угу. Для мене немає різниці між трамвайною підстанцією та Старофлотськими казармами. Усе було дуже цікаво, дуже авантюрно та сміливо. А чому ви вирішили зробити цей проєкт спільно з музеєм? Так, тому що коли я прийшла до свого друга Рослякова Сергія Миколаєвича в гості в музей, я йому розказала про цю ідею, і він мені сказав: «Ніколи більше не ходи, я беру у тебе цей проєкт».
Як я могла відмовити Сергію Ніколаєвичу? Тобто музей також був зацікавлений в популяризації архітектури і популяризації фотографії? Так, музей, директор дуже полюбляє, живе в нашому місті. Звичайно, це дуже красиво. Ну ось це я до того, що не потрібно думати, що музей це щось застаріле, так, там, де усе з пилинками, щось старе, незрозуміле, нецікаве. Так, музей також розвивається і рухається у ногу з часом. А Слава, розкажи, будь ласка, чому ось ми знаємо, що ти також працюєш у жанрі соціальної фотографії, пейзажної. Чому ти вирішила взагалі поєднати ось ню і архітектуру? Ох, у квітні 18-го року я була на презентації книжки нашого публіциста, поета Олега Дороша. Його книжка називалася «Сьогодні і завжди». І я побачила, як поет наш читає свої вірші про Миколаїв. І я подумала, як гарно це він робить. Він вкладує душу у свої вірші. І я подумала, а що я можу зробити для Миколаєва? Що я вмію робити краще за все? Так, я професіонал, я добре знімаю дівчат. Що мені хочеться зробити для міста? Щось приємне, щось цікаве. У міста нас, що є прекрасна архітектура. І я з'єднала те, що вмію добре робити, і те, що є в місті нашому. І отримався такий мікс – архітектура та оголені люди. А хто був у якості моделей? У якості моделей ми порахували, у нас 22 моделі. І у нас є як дівчата, так і хлопці. На виставці їх буде багато більше, ніж коли-небудь їх було на моїх виставках. А чому вирішили зробити такий акцент? Тому що ми всі живемо в цьому місті, і хлопці, і дівчата. Якщо була ця виставка тільки про дівчат, ну не знаю. Тому що чоловіки – це дуже важливі в нашому житті. Як взагалі, на яку реакцію ти очікуєш від відвідувачів? Ох, Денис, знаєш, я це зробила для міста. Я це зробила для людей, яких я люблю. Я це зробила, щоб показати, що ми живемо в прекрасному місті, що не треба їхати, щоб погуляти в Одесу. І з прекрасними людьми поруч. Так, я це зробила для нас. Тому реакції я не чекаю. Я, звісно, хочу, щоб людям сподобався наша праця, щоб людям сподобався наш труд. Але не очікую щось надзвичайного. Я це зробила для міста. Це такий подарунок на 230 років. Розкажи, будь ласка, де і коли відбудеться виставка? Виставка відбувається, вона чекає на глядачів з 13 вересня по 29 вересня з 10 до 6 до 7 годин вечора і понеділок вихідний. Ми хотіли дати, у нас тут є плазма позаду мене, ми хотіли дати афішу, так, там плакат, запрошення на виставку, але вона, ну, занадто пікантна для ранкового ефіру, якби це був хоча б вечірній, то можливо б, так? Ну що ж, Слава, чи є якийсь прихований меседж у твоїх фотографіях, який би ти хотіла передати нашим глядачам і відвідувачам своєї виставки? Так, прихований меседж є, і кожен прочте його по-різному. Кожна людина, яка побачить ці світлини, вона для себе щось відкриє нове, як у собі, так і у нашому місті. А наскільки, на твою думку, є ось, ми доволі часто повторюємо цю фразу в ефірах на радіо, що Миколаїв – це недолюблене своїми ж містянами місто. Як ти вважаєш, це дійсно так? Я почула десь фразу, що наша молодь, у неї модно не любити Миколаїв. Ця фраза мене дуже вразила у поганому смислі цього слова, сенсі. І я собі просто сказала: «Слава, ну, це ж неправильно, це так не повинно бути. Якщо ти живеш у місті, то його треба хоча б поважати. Полюбити – це вже така риса, яка приходить потім. Його треба поважати. І ось ця виставка якраз направлена на те, щоб молодь побачила місто, в якому вона живе, щоб вона його не ображала, не робила з ним погані речі, щоб вона йшла по цій дорозі і дивилася по сторонам, на людей, які її оточують, та бачила свою одну прекрасну єдине життя, не виїжджаючи далеко. Це місто нашої молоді. Вона, молодь, в цьому місті народилася. Нехай вона живе тут, у нас добре. Ну ось є дійсно така проблема, проблема еміграції з Миколаєва. Так. Ну, багато моїх знайомих виїхали, ну, хто куди, хто в Одесу, хто найчастіше виїжджають до Києва.
Як ти ставишся до цієї проблеми і, на твою думку, чи може якось молодь затриматися тут? Ну, насправді, це рішення самої людини, як вона вирішить для себе, так вона і зробить, не буде питати соціум, який її оточує. Я не виїжджаю з Миколаєва, ну, я не виїжджаю десь жити, окрім нього. Мені подобається місто. Якщо б мені не подобалось, я б поїхала би навіть до іншої країни. Але я люблю Миколаїв. Я не хочу, мені тут дуже подобається. А за що саме ти любиш Миколаїв? А за що можна любити? Ну, просто ну, окрім так. того, що це рідне місто. Так насправді це не моє рідне місто. Ну, я народилась так. дуже далеко від цього міста. Просто люблю. Ну, я не знаю, за що можна любити. Просто в мене такі відчуття теплі та дуже ніжні до цього міста. Мені подобається подорожувати. Я дуже була в різних країнах, в різних містах. Але я приїжджаю в Миколаїв і відчуваю себе вдома. Це відчуття спокою та приємності до серця не завжди є. Ось так, дійсно, буває таке. Ти от наче гуляєш іншим містом. І тобі подобається архітектура, подобаються люди, подобається там, не знаю, може абсолютно все подобатися, так? Але немає ось того відчуття, що коли ти хочеш повернутися, ну окей, відчуття, що ти хочеш повернутися є, але немає ось цієї теплоти в душі ось, воно як наче обгортає тебе, і ти розумієш, о, я вдома. Так, це треба цінувати і у своєму серці це берегти, тому що відчуття до рідного дому – це відчуття любові до себе в першу чергу. Якщо ти поважаєш себе, то ти поважаєш місто. І живеш в ньому, та радієш. Ну що ж, будемо сподіватися, що дійсно патріотів Миколаєва побільше. Слава, наостанок нагадай, будь ласка, ще раз, де і коли відбудеться виставка? Виставка відбувається в музеї Верещагіна з 13 вересня по 29 вересня. Понеділок – вихідний. Графік роботи – вівторок з 9 до 6. П'ятниця, неділя з 10 до 19 години. Приходьте, будь ласка. Слава, дякуємо за візит. Сподіваємося, що твій проект оцінять миколаївці, що це гідний подарунок для нашого міста.